Ну що, сумували за нами, а ми вже тут. Ранковий коктейль працює для вас з 7 ранку у прямому ефірі. Тож ви дивитесь нас, нашу програму «Ранковий коктейль» на Суспільному мовнику Дніпра. І сьогодні для вас у студії працює Анастасія Шаповалова. І сьогодні я хочу вас привітати з тим, що найперше у нас сьогодні п'ятниця, 17 травня, і лише 2 тижні залишається до календарного літа. Тож, хто ще не спланував свої відпустки, свій відпочинок, я раджу вам прямо сьогодні розпочати його планувати. Адже як швиденько літо прийде, так воно і пройде, і прийде вже осінь. І ви будете тоді сумувати за тим, що щось не встигли або не зробили. Тож, плануємо швиденько, стаємо раненько і розпочинаємо цей день разом із ранковим коктейлем. Це у нас у Дніпрі прекрасна погода, я трошки прогулялася, і наразі плюс 18 градусів, сонячно, прогнозується до плюс 5 сьогодні. Чудова погода, щоб розпочати, планувати свій день і розпочати цей день максимально бадьоро і позитивно. І ще додає нам радості те, що ми можемо анонсувати вам щодня наш новенький сайт, де що ви можете нас дивитися не лише по телевізору, а ще й у трансляцію у Фейсбуці, а також на нашому новенькому сайті дивитися трансляцію ранкового коктейлю. Ось він перед вами з'явився, це dp.suspilne.com. Медіа, заходьте на нас в гості, там є кожного дня актуальні новини, афіша телепередач, програма. Дій, архіви програм, усе це там є на нашому новенькому сайті, тож заходьте в гості, ми будемо раді вас бачити. Ну і для вас дрібка вражньої мотивації від української психологині та тренерки зі щастя Алли Клименко. Що вона пише на своїй сторінці у Фейсбук? А вона пише, що все буде добре. Якщо вам здається, що сили закінчаться, повірте, що все обов'язково буде добре. Райдуга приходить після дощу, світанок приходить після ночі. Пам'ятаєте? Так ось, все це вже поруч. Так, пише психологиня, я знаю, що складно. Так, я розумію, що ви думали, що все буде не так. Але, схоже, нам ніколи не зрозуміти, наскільки ми сильні, коли бути сильними не залишиться тим єдиним, що у нас є. І що вона ще пише? Вона пише про те, що все може змінитися. Пам'ятайте про це, і все обов'язково зміниться. Найголовніше, все, що відбувається для нас, для нашого зростання і для нашого розвитку. Іноді те, чого ми хочемо, не є тим, що нам потрібно насправді. І тому те, що не отримуємо того, що ми хочемо, це благословення, а не навпаки. І ще вона пише, ви вже справлялися з труднощами раніше, тож і справитися, і впоратися, і зараз. Складний період у житті – один із кращих моментів, коли можна тренувати любов до себе, не пропустіть цей момент. І моє улюблене з Алли Клименко – те, що негативні думки інших людей не мають зараз жодного значення. Не витрачайте сили на них, вони вам ще знадобляться. І останнє надмірне обдумування чогось без подальших дій називається отруєнням думками. Досить отруювати своє життя. Ось такі поради вранішньої мотивації від тренерки зі щастя, української психологині Алли Клименко. Тож пам'ятаємо, що все, що відбувається, воно відбувається для нашого зростання, тож не варто витрачати свою енергію на негативні думки свої власні або сусідів своїх, оточення. Ми просто думаємо, діємо, вирішуємо, плануємо і ставимо цілі. Ось так і вчиняємо. Так що все обов'язково буде добре. У Всесвіту є свій план, а він, як я сподіваюся, знає, що робить. Ось так резюмує Алла Клименко у своїй сторінці на Фейсбук. Ну а ми теж маємо для вас плани на найближчі 2 години. І про що ми сьогодні поговоримо, яких гостей сьогодні зустрінемо? Найперше, ми поговоримо про подорожі до Латвії, а саме до Риги. Сьогодні до нашої студії завітає мандрівниця, яка є родом з України, з Дніпра, але наразі проживає у Ризі. Вона відвідала більше 20 країн, в 7 із них жила не як турист. Розпитаємо у неї, куди краще поподорожувати, які особливості подорожей у Ригу та Латвію. Крім того, сьогодні продовжимо тему музейної акції «Ніч музеїв». Та до нас завітає дизайнерка і художниця Ілона Кузніцова. Вона розкаже про відкриття своєї персональної виставки «Артеріум» у рамках музею.
музейної акції «Ніч музеїв». І ще до нас завітають сьогодні організатори фестивалю Індії у Дніпрі, який вже цими вихідними пройде у Дніпрі, і розпитаємо у них про особливості цього заходу. А також сьогодні ми побачимо серію декілька спеціальних ранкових сюжетів. По-перше, ми почуємо історію художника-самоука, який розписує під'їзди і радує цим своєю творчості своїх сусідів та себе і усіх перехожих. Його історію сьогодні почуємо у спеціальному сюжеті. Ну, а що ще сьогодні буде? А, сьогодні також побачимо ми з вами, завітаємо на репетицію «Ночі музеїв», музейної акції, яка, я нагадаю, відбудеться вже завтра, 18 травня, у музеях Дніпра. Ми завітаємо на репетицію цієї акції до історичного музею та побачимо, що ж там такого планується і що там відбуватиметься. І найголовніше, ми традиційно почуємо рекомендації, що почитати з української сучасної літератури. Сьогодні поговоримо про Сковороду від А до Я. Які факти з його біографії не розповідають у школі? Як він мало не одружився, про його філософію та його подорожі? Та найголовніше, яким чином Сковорода пов'язаний, цей український філософ пов'язаний з нашим містом, з Катеринославом і сучасним Дніпром? Про все це сьогодні теж дочекайтеся. Ну і традиційно ви почуєте прогноз погоди, афіши подій на день сьогоднішній, порухайтеся із нашим ранковим тренером. За даними сайту міськради Дніпра, dniprorada.gov.ua, 22 травня з 8.00 до 17.00 трамвайна колія на проспекті Свободи на ділянці від вулиці Фортечної до вулиці Панаса Мирного буде перекрита, тож зверніть на це увагу, повідомляє комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». У зв'язку з цим трамваї маршруту номер 18 призупинять свою роботу. Тимчасові зміни пов'язані з ремонтом кабельної лінії, яка живить трамвайну контактну мережу на проспекті Свободи. Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» просить вибачення за незручності, тож зверніть на це увагу. А з 16 травня, тобто з відучора, у Дніпрі автобуси номер 108 курсуватимуть за подовженим маршрутом. Громадський транспорт, що сполучає жилмасив Діївка-1 з іншими районами міста, додатково заїжджатиме на вулицю Добровільну, Мисливську, Рудну та вулицю 9 травня. Про це містяни просили давно, зазначається на сайті. Щоб розширити маршрут, у мерії Дніпра провели ремонти на низці прилеглих вулиць, збільшать і кількість машин, щоб зберегти звичний інтервал руху. Ну, а щоб тримати своє здоров'я та тіло у тонусі, якщо ви не хочете користуватися громадським транспортом, а надаєте перевагу пішим прогулкам, то ось такі невеличкі поради від нашого ранкового тренера, від не нашого ранкового тренера, від українського тренера, тренерки Аніти Луценко. Вона каже на своїй сторінці у Фейсбук, що вона зазначає, тренуватися можна у будь-який час, можна зранку вийти на вулицю та просто пройтися пішки. Це залежить від вашої зручності та ваших відчуттів. Хоча Аніта, звісно, за ранкові тренування так не можна зістривнути, менше шансів, пише Аніта на сторінці у Фейсбук. Завжди дивіться на свій сон після тренування, якщо ввечері займалися, а також на свій день впродовж дня, якщо вранці. Пити можна, чим більше підніш, тим більше пити. Якщо щось болить, зупинись. Тільки якщо це не м'яз, під час підходу. Тож ось такі прості рекомендації від Аніти Луценко, від української тренерки. Ну, а просто зараз наш ранковий тренер покаже, як же можна зробити ранкову руханку. Просто зараз руханка до вашої уваги. Доброго ранку! Мене звати Марина, і сьогоднішню ранкову руханку ми проводимо у стилі пілатесу. Пілатес – це дуже корисно для постави людини, для його психоемоційного стану. Починаємо з правильної постави. Ставимо ноги по ширині стегон, стопи паралельні одні одній, збираємо пальці на ногах докупи, коліна у нас повинні бути м'якими, трохи поворушить їми. Сідниці ми напружуємо та переводимо стегна уперед. Втягуємо до себе м'язи живота, вниз опускаємо ребра і робимо коло плечема назад. Лопатки збираємо докупи, за верхівкою голови тягнемося до стелі,
а за кінчиками пальців рук тягнемося до пола. Витягуємося і, не змінюючи цього положення, робимо вдих. Вверх – дих і униз – видих. Нова вправа. Руками тягнемося вперед, згинаємо руки, лікоть ведемо до середини спини, до хребта. Інша рука, яка залишається попереду, тягнеться ще сильніше уперед. Стегна нерухомі. Робимо 10-12 рухів. Розтягуємо бокові м'язи живота. Закінчили. Переходимо до іншої вправи. Переводимо руки у сторони, зафіксували лопатки, втягнули живіт і рухаємося вправо. Тягнемося за рукою, на видиху повертаємось до центру. Зараз інша рука. Стараємося максимально витягнутися до сторони, так, щоб бокові м'язи прийшли в напружений стан. Наступна вправа – присідання. Ставимо ноги по ширині стегон, пальці дивляться уперед, лопатки звели знов докупи, живот втягнули до себе, робимо вдих та повільно присідаємо донизу. Таз тягнемо назад, руками тягнемося уперед, на видиху плавно підіймаємось. Лопатки звели докупи, живіт втягнули, таз витягується назад, руки подовжуються, темп повільний, робимо вдих та присідаємо донизу, таз відводимо назад, за руками тягнемося вперед. На видиху повільно підіймаємося. Зараз переходимо до наступної вправи. Переходимо на цю частину килимка. Ноги знову ставимо по ширині стегон, робимо видих, опускаємо голову донизу, руки повільно розслаблюються, пальцями опускаємося та переходимо вперед. Лікті розводимо по сторонам, втягуємо до себе живіт, спина рівна і ногами тягнемося назад. Стоїмо у цій позі 30 секунд, потім опускаємося на коліно, переходимо назад у позу дитини. Потім у коліно-зап'ясну стійку, коліна під стегнами, робимо вдих та піднімаємо праву руку та ліву ногу, витягуючись у діагональ. На видиху підставляємо їх на місця. Змінюємо пару, ліва рука, права нога, тягнемося уперед, вдих, видих, повертаємо їх на місця. Робимо 10-12 разів, сідаємо у зручну позу, переводимо руки уперед, збираємо докупи та витягуємо верхню поверхню спини. Потім акуратно відкриваємо, переводимо руки за спину, лопатки переводимо докупи, розтягуючи грудну клітину та видихаємо. Розціпили руки, перевели їх на голову, голову нахиляємо донизу, розтягуючи задню поверхню шиї. По одному позвонку підіймаємо голову. І тут робимо гарний вдих, потім видих, та ще один вдих і видих. Руки поєднуємо разом та аплодуємо собі. Сподіваюся, що ми дуже гарно розім'ялися, тож бажаю вам гарного здоров'я та гарного дня. До зустрічі!
Так, поаплодували собі за те, що ви такі так гарно зробили руханку зранку. І зараз варто згадати про цей день в історії. Я нагадаю, що сьогодні п'ятниця, 17 травня. І що ж ми сьогодні відзначаємо і хто сьогодні народився? За даними сайту UNESCO.org, 17 травня, Всесвітній день інформаційного суспільства відзначається щороку, аби нагадати світові пробачення Всесвітнього саміту з питань інформаційного суспільства щодо побудови цього суспільства інформаційного, орієнтованого на людей, інклюзивного та розвиваючого на основі фундаментальних прав людини. А за даними Великої норвезької енциклопедії, сьогодні, 17 травня, відзначається Національний день Норвегії. Цей день відзначається саме 17 травня, адже саме сьогодні, цього дня, Норвегія отримала свою конституцію у 1814 році. День також називають Днем Конституції. Ось ви можете бачити фотографії святкування попередніх років. Конституція Норвегії була одноголосно прийнята національними зборами у місті Ейдсволі 16 травня 1814 році. Наступного дня, 17 травня, Конституція була датована і підписана президентом. У той же день принц Крістіан Фредерік був обраний норвезьким королем. Ось таке свято є державним святом і офіційним днем прапора, і є вихідним днем. Ну, у нас з вами не вихідний, у нас з вами не Норвегія, а Україна. Тож, рухаємося далі. А в Україні у нас сьогодні День науки. А за даними ukrinform.ua, сьогодні виповнюється 101 рік від дня народження Біргіт Нільсен. Сьогодні згадуємо з вами шведську оперну співачку, драматичне сопрано, одну з найвизначніших виконавець вагнерівського репертуару, солістка Королівської опери у Стокгольмі. Ось ви бачите її фотографії на екрані. Співала в найбільших оперних театрах світу. Її кар'єра – рідкісний зразок поєднання таланту і професіоналізму за повною відсутності чуток, пліток, голосних, сумнівних романів і чвар, здебільшого невід'ємної частини життя звичайної оперної примадони. Факт із життя Біргіт. Вона вийшла заміж за студента, з котрим познайомилася у поїзді. Шлюб виявився міцним і тривалим, і тривав майже 60 років. У 2009 році фонд Біргіт Нільсен започаткував премію її імені, найбільшу в царині класичної музики. Її першим лауреатом став Пласідо Домінго, другим – Рікардо Муті. А 3 жовтня 2016 року Банк Швеції ввів в обіг банкноту з зображенням видатної шведської співачки. Ось ви її бачите на екранах. На аверсі купюром номіналом 500 шведських крон розміщується портрет Біргіт Нільсен. Крім того, сьогодні ще згадаємо ім'я Анатолія Шекера. Це видатний український балетмейстер. Сьогодні виповнюється 84 роки від дня народження його. Народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, головний балетмейстер Національної опери України. З ім'ям Анатолія Шекера пов'язано становлення Української хореографічної школи, її вихід на міжнародну орбіту. Він поставив понад 40 балетів. Його називали монументалістом за точність і образність ліплення в пластиці, розкриття драматичних творів, оригінальне танцювальне трактування. Перлинами творчої спадщини майстра є постановки балетів «Легенда про кохання», «Ромео Джульєта», «Спартак», «Капелія», «Остання робота хореографа». Для Шекери, як балетмейстера, завжди була важлива архітектура вистави, не лише чиста підлога сцени. Важливо було усе, яким будуть декорації, що відбувається за лаштунками, тобто усі дрібниці. А ще в Україні не було такого балетмейстера, який розвивав би жіночу тему. Він буквально ліпив балерин. Та яких талановитих, варто пригадати деякі і гучні імена, як Валентина Калиновська, Елеонора Стебляк, Наталя Уманова, Олена Філіп'єва, Тетяна Таякіна. І одразу виникають дивовижні жіночі образи в його виставах. Ось так про цього балетмейстера сказав режисер Лесь Танюк. Історію цього дня, 17 травня, ми з вами трохи згадали. Наразі пропоную вам подивитися афішу події, що сьогодні варто побачити у Дніпрі, куди варто сходити. Просто зараз у цьому нам допоможе розібратися рубрика «Афіша далі». Музика.
18 травня у Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького відбудеться музейна акція «Ніч музеїв». Відвідувачі зможуть зануритися в історію Дніпропетровщини, античний базар, Запорізьку Січ, суперечливе 18 століття та бурхливе 19 початок 20 століття. Окрім театральних перформансів, у програмі заходу творчі майстер-класи, хімічне шоу, музика та чаювання. 18 травня у музеї «Літературне Придніпров'я» відбудеться відкриття виставки дніпровської дизайнерки Ілони Кузнєцової. Перша камерна виставка «Артефактум. Графіка та живопис» – це візуалізація 10-річного дослідження авторки у галузі образотворчого мистецтва, самовідчуття і людських стосунків. Ілона Кузнєцова – художниця-експериментаторка у галузі мінімізації впливу агресивного зовнішнього середовища на світовідчуття індивідуума. Працює над створенням індивідуального стилю як симбіозу візуального досвіду різних культур через призму української реальності. У Дніпровському будинку мистецтв продовжує експонуватись виставка «Художники Дніпра – учасники Другої світової». У такий спосіб ми згадуємо воїнів-художників родом із Дніпропетровщини, на долю яких випали страшні будні війни, які наближали перемогу над фашизмом під час Другої світової. Саме до Дня перемоги приурочена виставка художніх творів. У експозиції представлено 38 робіт відомих українських художників, що пройшли усі лихоліття війни і багато років радували нас, своїх земляків, красою світу. Спеціально до 80-річного ювілею симфонічного оркестру на першому поверсі Дніпровської філармонії розташувалася фотовиставка дніпровської фотохудожниці Дар'ї Орлянської. Світлини відображають різні моменти життя оркестру. В експозиції представлено концертні фото, закулісні світлини та фото гостей філармонії. Загалом на виставці 75 світлин. Усі фотографії чорно-білі. За словами самої авторки експозиції Дар'ї Орлянської, саме через чорно-білі світлини можна яскравіше виразити задум. І ще трошки афіші подій для вас. 18 травня на майданчику перед Дніпровським цирком відбудеться фестиваль Індії у Дніпрі. Про особливості заходу поговоримо із нашими першими ранковими гостями. Вони вже у нас в студії. Я їх представляю. Це Едуард Аркушин, представник інформаційної служби фестивалю, Сергій Пожарський, ведучий та представник оргкомітету фестивалю, і Наталія В'юнськовська, представниця оргкомітету фестивалю. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми знаємо, що фестиваль Індії для Дніпра є традиційним. Він вже буде 27-м. Розкажіть, які особливості цьогорічного фестивалю? Добре. В принципі, фестиваль не дуже змінюється. Хоча в цього року, наприклад, буде група Shanti People виступати, її не було раніше. Буде ляльковий театр, його раніше не було. Але оскільки у свята духовна основа, то духовні речі вони тим відрізняються, що вони нібито повторюються одне і те ж саме. Колісниця, свято, концерт, але цей смак, він не приїдається, а він тільки поглиблюється. От я кожен рік очікую щось нове, якісь нові люди, як, знаєте, мудреці кажуть, що в одну воду двічі не війдеш, він завжди оновлений, завжди свіжий, от справді тішить. Ну, я кажу про свої відчуття. Давайте детальніше зупинимося на самій програмі. Запланована хода. Як вже сказав Едуард, розкажіть, де вона буде проходити? Чи це значить, що набережна буде перекрита? Хто братиме участь у ній? Добре, я почну, а потім передам слово Сергію. Початок буде о 15-й з свята Холі. Холі Фест – це такий кольоровий батл, коли люди обкидаються фарбами в такій дружній манері. Потім о 16-й почнеться хода, власне, колісниць. Можливо, буде перекрита набережна. Ми дуже перепрошуємо за незручності. От. Але а буде який, справді... який маршрут? Де від, це буде? Від цирку пройде колісниця до фестивального причала і назад. Оточена кількома тисячами, тисячі-дві учасників, які будуть співати, танцювати. Дуже гарна така колісниця, прикрашена. От. А потім відбудеться, коли вже спека спаде, буде концерт. Фестивальне містечко, і про це Сергій може докладніше розкаже, що буде на концерті і що буде в містечку.
Тому, до речі, бачимо фотографії з минулих років. Ось ви можете представити, так, як це буде виглядати. Так, і вам слово. Спасибо большое. Всегда праздник Радха-Ятры или фестиваль Индии, или Веда-фест, как мы называем. Да, это всегда очень яркое такое событие, очень красочное, когда много красок. Все, вот вы видели по фотографиям, все буквально расцветает различными оттенками. Да, и вот что же будет на самом, получается, фестивале? Начнется все с праздника Холи, да, вот этот яркий баттл красками, который действительно имеет какую-то духовную основу. Но в то же время это такие проявления позитива и хорошего настроения. Как это, можно даже сказать, что бери поярче краску, бросай подальше. Все как... Ну, коли, куди вже докинеш? Туди, куда туди, уже туди. Докинеш, да, совершенно верно. Вот, после праздника Холи будет шествие колесниц. Да, кстати, такое же шествие проходит в различных городах мира. Проходит... И в Индии також, в Индии это как основа, оттуда эта традиция пришла в мир, да. Потом это начало проводиться в Нью-Йорке, Лос-Анджелесе, сейчас проводится в Берлине, в Лондоне. То есть это международный такой, да, имеет корни этот праздник. Вот, на самом, получается, празднике у нас будет фестивальный городок. В фестивальном городке будет работать астролог, будет работать палаточка йоги. Девочки смогут с удовольствием рисовать себе мехенди, да, знаете, что это такое украшение мехенди. Есть такое гопи-додзе, тоже такое украшение. Вот, можно будет посмотреть, как готовятся прямо ведические блюда в вегетарианской кухне. Прямо на месте. Прямо на там месте. Там будет какой-то мастер-класс, млинси, там да, еще да, какие-то да. ведичные справы. Ну, даже, да, вот не только там блинчики сами по себе, но еще какие-то разные, говорят, приготовят какие-то сюрпризы, и сразу наши хозяйки могут понять, как за несколько минут приготовить что-то невероятно полезное. И очень-очень вкусно, да, это все можно будет сделать на месте. Потом будет работать фотозона, да, очень крутая фотозона. То есть фотографии в нашем мире, знаете, что а значит? А фотозона, она будет біля цирку, чи де вона да, будет? Да, біля да. цирку, все это там, цей да, местечко. Да, це. Да, это такой фестивальный городок, да, будет стоять большая сцена, вокруг сцены стоит фестивальный городок. И в этом городке будет все происходить много-много разных локаций. В том числе, как говорил Эдуард, там кукольный театр для детей. То есть и дети смогут себя занять, и родители смогут детей посадить на кукольный спектакль, сами пойти, например, посмотреть там и ведическую литературу, и с йогами пообщаться, и с астрологом взять прогноз себе на дальнейшую жизнь. Вот. И что касается вот еще непосредственно программы самой, то на сцене эта программа начнется с 6, да, часов у нас, по-моему? Ще 18.30. 18.30 початок. На сцене у нас будут проходить различные индийские коллективы, наши коллективы с индийским творчеством, танцы, песни, вот это невероятно яркие шоу, какие-то боевые искусства там тоже будут представлены, танцы, вот такие вот постановочные вещи. Вот. И, конечно же, у нас будет изюминка Shanti People в этом году появились, ребята. Вот. Это невероятный коллектив, который миксует мантры, тексты древних мантр с современной электронной танцевальной музыкой. Так, вони круті. То есть, вони круті максимально. Вот. І це все до котрої години це все буде ну, відбуватися? Ну, десь, я думаю, до опору, години до 10-ї. До 10-ї. От, і там таке місце, що люди ходять і надихають продовжувати. Так що будемо, як спека вже спаде, а ми ще будемо співати і танцювати, тішитись. Наталя, розкажіть, як ви вперше познайомилися із цим фестивалем і чому наразі є у рядах оргкомітету? Я немного волнуюсь, потому что для меня большая честь и ответственность пригласить всех жителей Днепра на этот необычный праздник. Я сама участвую в нем уже 4-й год. И что для меня самое ценное и важное, это прежде всего атмосфера этого праздника. Это люди, это новые впечатления и возможность, конечно же, поучаствовать в организации этого праздника. Что самое важное, это то, что праздник вне зависимости от пола, возраста, национальности и вероисповедания. И что тоже очень важно, это то, что праздник для всей семьи. Можно прийти вместе с детьми, вместе с друзьями, получить новые впечатления, эмоции. Что тоже немаловажно, это то, что все представители ведического сообщества ведут здоровый образ жизни. Это праздник чистой радости, без алкоголя. Здесь можно получить новые впечатления, незабываемые эмоции, узнать что-то новенькое. Можно прийти с детками, походить по фестивальному городку, соприкоснуться с чем-то необыкновенным и особенным. Приглашаем всех. Ну, ви сказали, що розпочнеться все зі свята, фестиваль розпочнеться зі свята Холі. Чи значить це, що треба приходити в білому? І де можна взяти буде фарби, чи з собою їх треба приносити?
Мне кажется, конечно, что вот наша уважаемая ведущая одета сейчас в нужную одежду, в ней можно быть... можно и так. Можно, які будь-які зручні, там на місці можна буде придбати фарби, ну, краще там, бо вони особливі, вони мають бути безпечні, вони можуть в очі потрапити там, тому вони мають бути, ну, тобто ті люди, які це організовують. Так, там буде огороджено, щоб ті, хто не хочуть приймати участь, не приймали в цьому участь. Тобто це біля цирку о 15-й почнеться, ось. І можна буде на місці там вирішити питання з фарбами. А одяг, який зручний, який не шкода. Воно так, воно пресується потім і можна відмити, але краще, щоб було зручно і не шкода було заплюмувати фарбами. А яка ж мета цього свята? Це свято Холі. Чи це просто такий вибух радості, позитиву? Чи все-таки є якась історія цього свята? Взагалі і Радха-ятра, хода колісниць, і Холі мають духовну основу і сенсу там реально море і океан. Я вам скажу як людина, коли для себе я кожен раз щось вивчаю нове, і ці свята прийшли з духовного світу, які описуються в ведичних писаннях, тобто він там постійно відбувається, і ми можемо доторкнутися до цього, відчути, доторкнутися до цієї неймовірної атмосфери, в цьому і секрет. Це дружній, любовний обмін, якщо казати про Холі. І воно просто відбувається якось природнім чином. Так, що людина потрапляє, починає грати в цю гру і відчувати ці емоції. Але люди, які дотичні до ведичної культури, вони зрозуміють цілу історію, чому Холі, чому він так називається. Я вже не буду сьогодні дуже багато розповідати. Можна зайти, почитати це питання. Але ідея в тому, що це свято, яке прийшло до нас з вищих сфер. От. Тому воно надзвичайне. Тобто не звичайне, а надзвичайне. А чи можна сказати, що наш фестиваль, такий самий фестиваль, або такий подібний фестиваль відбувається і в Індії? Тобто, що ми, не подорожуючи до Індії, можемо потрапити на дійство, яке відбувається і в Індії також? Ну, от Сергій був в Індії, і мені пощастило бути в Індії. А чи бували на таких святах, на подібних? Такі свята, вони не завжди в Індії, вони відбуваються дуже бурхливо. Дуже бурхливо. Тобто не всі ризикують. Тобто я не був на Холі в Індії, а ти? Я був, я бачив, як це відбувається, і ми були з нашою групою туристичною, і ми старались как бы, з туристами немного прятатися від цього всього. А чому? Тому що на вулицях просто все, тобто краски можуть бути по колено. Все місто перетворюється в це. Тобто це не те, що зона якась, це просто стиль життя, тобто тисячі людей. Індуси настільки радушні люди, у них настільки багато внутрі є, чим поділитися, що вони, нашому чоловіку іноді стільки любові тяжело видержати. Да? Фарби рідкі, сухі, фарби, будь-які. От так. Тобто я це бачив тільки на фотографіях і на відео, але це вражає. Тобто ви становитесь як із якогось кінофільму, якого можете синього цвіту бути, зеленого повністю, да? Але дуже щасливі. Всі такі загадково посміхаються на цих фотках. Тобто вони такі, там можуть, о, мене там то, мене там все. І при цьому підозріло щасливі. Ну, я бы еще хотел сказать секунду про праздник Радха-ятра, да, который проходит. Иногда Холи проходит не вместе с Радха-ятрой, а отдельно, да. Вот, допустим, есть такой город Джаганатхапури, там проходит эта хода колесниц, да. Там может присутствовать там миллион людей, например, на ней. И это такие вот огромные колесницы, и каждый может взять за канат и потянуть, как бы участвуя в этом, собственно, когда колесница тянется, да, получить такое благо определенное. Вот. И это все проходит, что интересно, на огромном скоплении людей все проходит очень на позитиве, на большом. Да? Такая чувствуется определенная энергетика. И мы, собственно, и приглашаем наших дорогих гостей города, да, жителей города, именно почувствовать вот эту, знаете, такую атмосферу. Это надо только почувствовать. Можно не ехать в Индию, можно прийти на фестиваль. Индия уже приехала. Индия уже приехала к вам. Які ще відкриття ви для себе зробили в Індії, перебуваючи, можливо, про людей, можливо, про кухню, можливо, про культуру? Я для себе відкрив, знаєте що, у мене було таке відчуття, коли я приїхав перший раз в Індію, почав общатися з людьми, у мене було відчуття, що я вийшов во двор к себе. І ці люди, з которыми я живу на одній лестничній клітці, я бачу їх перший раз, а вони відносяться ко мені так, як будто вони мене знають вже 100 років, і ми з ними якісь крепкі друзі. Це було невероятне відкриття, тобто ти приїжджаєш, ти приходиш к себе домой. Вот это поразительное ощущение. Все очень
очень улыбаются. Да, понятно, есть разные места, есть разные люди, но вот в целом ощущение такое, очень-очень гостеприимное. Вот я для этого для себя открыл и стараюсь как бы приезжать туда, заряжаться этим, приезжать сюда и стараться оставаться в том же состоянии, да, делиться с людьми. Наталя, ви сьогодні прийшли у такому спеціальному вбранні, я так розумію, індійському. Розкажіть трошки про нього. Сарі – це ведична духовна одежда. Одівається как бы, по… Скільки? 5 метрів чи 7? 5-6 метрів. 5-6 метрів? Тканина, так. А як ви його одягаєте? Це так закутатися да, треба, это, так? Воно оборачується вокруг тіла. І це дуже велика і хороша защита для жінки. Ага. На тонкому плані. Чи да, має значення тонкому. Колір або ці візерунки, я бачу, є? В принципі, не має значення. Але це дуже хороша защита, і будь-яка жінка з будь-якою фігурою, вона виглядить завжди в сарі прекрасно. Чи одягаєте ви цей наряд в повсякденному житті? Чи лише на свята, ось такі маленькі фестивалі? Ні, я одягаю практично все время сарі. І як реагують перехожі, як реагують дніпряни, мешканці міста на те, що… Більшою частиною позитивно. Визиває улыбку у людей духовна одежда. Мабуть, і фотографуються ще. Іноді буває. Абсолютно. Ось ми згадали про те, що будуть майстер-класи різноманітні. Розкажіть більш детально, хто їх буде давати. Ось майстер-класи з йоги, там, з міхенді, з розпису. Чи вже відомі ті особистості, які будуть їх давати? І як це буде проходити? Це буде набиратися якась група? Чи так у вільному форматі, хто хоче, долучається? Скажімо так, вхід взагалі на фестиваль, ми не казали, вільний. Тобто, це відкритий простір, можна просто прогулюватись, заходити, виходити. Щодо особистості я не підкажу, але те, що я знаю, от щодо кулінарного, там великі митці свої справи, от реально великі гуру ведичної і вегетаріанської кулінарії. Мехенді, я знаю, що дівчата, які цим займаються постійно і знаються на там теж свої нюанси, тобто має бути хна, натуральна, найкраща, тобто не хімічна. Тобто вона і гарно виглядає, і корисна для шкіри. І, ну, скажімо так, люди, які займаються цим постійно, які професіонали в своїй справі, от, вони будуть проводити їх. Те ж саме стосується йоги і там всіх інших майстер-класів. Ну, формат, я так розумію, більше вільний, що не буде такого чіткої структури, що там о 12-й, там, о 16-й, 18-й майстер-класи, і все, більше їх не буде. Да, збирається група. Собирается группа, допустим, да, есть там мастер по йоге, их будет несколько, да, с разных представителей разных студий, вот, и они будут собираться вместе, то есть собралось определенное количество людей, какая-то беседа, и потом раз, они перешли, будет такое пространство, где можно будет попробовать асаны сразу на себе, да, это йогические такие позы, вот, и как бы прокачать себя как йога, это все на разные уровни, инструктор будет смотреть на людей, в каком они состоянии находятся, да, то есть не давать какие-то общие упражнения, а именно смотреть на уровень людей. То же самое там обычно мехенди, вот эти гопидоци узоры, это отдельная тоже площадка, стоит всегда большая очередь, ну как большая такая вот, там много будет девочек-мастеров сидеть, вот, и там своя жизнь, они сразу же общаются. Вот, еще хотел сказать, что вот эти узоры мехенди, они имеют тоже такое сакральное значение, очень благоприятно их наносить, и вот по виду счастливых женщин, которые выходят оттуда, можно понять, что оно начинает работать сразу же с момента нанесения. Це таїнство і мистерія між майстером і людиною, яка це заноситься. Ну, насправді. Дуже дякую. Так, у гарній компанії дуже швидко слова час. Дуже дякуємо, що сьогодні прийшли до нас і розказали про цей фестиваль, який стартує вже завтра у місті Дніпро. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Едуард Аркушин, представник інформаційної служби фестивалю Інді, Сергій Пожарський, це ведучий та представник оргкомітету фестивалю, Наталя В'юнськовська, представниця оргкомітету фестивалю. 18 травня вже завтра Дніпропетровський історичний музей VII долучиться до музейної акції «Ніч музеїв». Наша знімальна група побувала на репетиції цієї акції. Що вони там побачили, про це далі. Люті козаки, представники знаті та селяни оселилися у Дніпропетровському історичному музеї. А усе чому? А тому, що вони готуються до міжнародної музейної акції «Ніч музеїв», аби провести відвідувачам театралізовані екскурсії, перформанси та майстер-класи. В цьому році ми вперше спробували поєднати наш такий
так сказати, фестивальний формат «Ночі музеїв», коли люди просто гуляють так залами, трошки поєднати з екскурсійним супроводом. Це не буде екскурсія, але всі локації будуть між собою пов'язані. І відвідувачі, гуляючи нашими залами, епохами, вони будуть прослідковувати тенденцію, традиції і взаємозв'язок між цими епохами. Вони будуть іти історичними процесами, які будуть їх вести, можна так сказати. В кожній залі будуть персонажі цієї епохи, які будуть вводити в курс цієї епохи. Воюватимуть козаки у другій залі історичного музею, залі, присвяченій добі козаччини. Ми хотіли показати козаків не те, щоб з іншої сторони, з іншого боку. Ми вирішили трошки додати гумору. Вже козаки насправді веселі хлопці, не дивлячись на те, що в них постійно війни йдуть, конфлікти з кочовиками і тому подібне. От на цій волні, трошки гумористичні, ми вирішили і показати історію, яка буде в нашій залі. Але я одразу скажу, це буде не тільки бій козацький, це буде одна з реальних історій, записаних просто в наших в історичній пам'яті. За шароварами та шапкою ховається актор театру Борис Великий. Хлопець родом із Тернопільщини, 6,5 років працював у Львівському академічному театрі. Згодом покликали хлопці до колективу національно-українського шоу «Люті козаки». І Борис, не вагаючись, погодився. Тут, у Дніпрі, він став козаком з ім'ям Великий Губ. Каже, таке ім'я дали інші козаки, адже хлопець гучно гупав. І мені було завжди цікава тема козаччини, а тут я познайомився з лютими козаками, і якось так вийшло, що ми зійшлися, і я став учасником шоу, і мені дуже подобалося. Дніпро – дуже красиве місто, дуже є місця сили, енергетично наповнені. Так, мені не все в Дніпрі подобається, оці сірі заводи, оці труби. Оці будівлі однакові, оці матюки в маршрутках, але тут є дуже красиві місця, які не можуть не загорожувати. Тут оці от, прадавні пороги, оці от камені сили, оці от, гирла річки, набережна, чого вартує, острови, острів Пороховий. Тут просто колосальні місцини. Андрій Лютий – засновник та керівник колективу козаків. На репетиціях показує товаришам, як битися та падати, аби не покалічити ані себе, ані глядачів. Розповідає, склад лютих козаків завжди змінюється – від 10 до 40 людей. Зібрав усіх разом, аби не втратити козацький дух та продовжувати традиції. Наша задача – це показати, що Дніпро є козацький край. Тому що деякі люди, які живуть тут чи приїжджають до нас, не до кінця це усвідомлюють, не до кінця розуміють, що на кожному квадратному метрі є якась козацька історія в нашому краю. Більш глобальна мета – це зберегти оцю історичну спадщину, щоб люди в рамках України, в рамках світу пам'ятали, розуміли і пишались нашою історією, і, звичайно, втілювали її в сучасних якихось звершеннях. У підготовці музейної акції допомагають студенти-історики Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Максим Оковитий говорить, залучається до активності музею ще з першого курсу. Ми, коли були на першому курсі на практиці археологічній, познайомилися з нашими археологами цього музею, і вони нас тепер постійно запрошують на екскурсії. Це вже третя екскурсія на моєму рахунку. Ми були половцями, потім ще раз получили тепер козаками. Це цікаво, це під час екскурсії створюється атмосфера, ти провалюєшся в часі, це дуже цікаво. У сусідній з козаками залі йде репетиція чуювання знаті. Ілона Гваздак у ролі дворянки. Дівчина зізнається, у такій ролі почувається незвично. Коли я була чуть помладше, я завжди хотіла попасти в древні времена, побувати. Коли я була молодшою, завжди хотіла потрапити у давні часи, побувати у такому образі знатної дами. Ходити у гарних сукнях – це цікаво. Я б не казала, що мені дуже близький характер моєї героїні, але тим не менш це цікавий досвід. Чаює знать у третій залі історичного музею. Тут же відбувається і селянське повстання. Не потрібні нам, господа, бо ми нащадки вільних козаків. Хлопці, він діло говорить. Діло. Ні, не потрібні. Третя зала. Блиск та морок 18 століття. Наша мета – це повне занурення та взаємодія з відвідувачами. Як це – відчути себе селянином 18 століття, закріпаченим, коли твої права нівелюються,
не надаються зовсім. І як це боротися за свої права? Ось цю ідею ми поклали в основу нашого третього залу. Юлія Липка виконує роль селянки, яка підбурює усіх на повстання. Свою роль дівчина вважає вдалою. Ми йдемо з народом, та ми розпочинаємо повстання з приводу того, що нам не подобаються умови життя. Мій образ мені подобається. Я можу сказати, що вжилася в роль. Кураторка четвертої зали історичного музею Вікторія Обух розповідає, саме четверта зала стане осередком квіточого міста, у якому люди не лише працюють, а й розважаються. Тут можна буде побачити бій та вивчити мову квітів. Перша така і головна локація наша – це саме бій, покажемо, видатного борця Івана Піддубного, який в 1915 році відвідав наше місто і виступав в нашому цирку. Крім того, ми ще хочемо в цій залі показати особливості спілкування тієї доби, наскільки потрібно було знати етикет в першу чергу. І поговоримо про мову квітів, тобто що можна було подарувати, яка квітка що означала і що було доречно, а що зовсім недоречно. Всесвітня музейна акція «Ніч музеїв» відбудеться 18 травня, тож завітайте і ви та переконайтеся в тому, що історичний музей може бути інтерактивним та цікавим навіть молоді. Також 18 травня у музеї літературне Придніпров'я о 18:00 відбудеться відкриття виставки «Артефакту». З її авторкою поговоримо просто зараз, адже вона вже у нашій студії. Це Ілона Дизайн, головна організаторка вечірка, авторка виставки та архітекторка, дизайнерка. Доброго ранку вам. Доброго ранку, приємно. Завтра вже відкриття виставки. Я знаю, що вчора відбувався монтаж. Чи все вже готово до відкриття? Да, остались небольші штрихи, но в принципі виставка готова. И она вчера получила новое домашнее название. Это первая камерная левитирующая выставка. Цікава така назва. Чому саме вона? Експозиція так сложилась, то есть были задумки определенные домашние, но в пространстве музея это получилось еще более интересно, чем даже мы задумывали. Поэтому мы монтажом остались очень довольны. А щодо назви «Артефактум», що це значить, чому така назва? Артефактум – это то, к чему прикасается человеческая рука. То есть это исторический факт, который случается, когда человек что-то пропускает через себя и трансформирует, и оставляет это на рассмотрение потомков. То есть это фиксация точки во времени. Для меня это очень интересно, я это изучаю. И я как бы хочу, чтобы людям это тоже понравилось. Это очень увлекательно. Плюс я своими руками их делаю, поэтому у меня еще как бы есть интерактивный интерес показать, что я могу. Виставка є візуалізацією вашого 10-річного дослідження. Розкажіть, що досліджували? Що я исследувала? Значить, где-то 10 років назад у мене появилось желание сделать выставку. Оно сначала было смутное, мне показалась эта идея очень красивой, привлекательной, но мне не хотелось ее делать банальной. И вот от того момента, как я придумала это, прошло 10 лет, был пройден определенный путь, мне пришлось немножечко ежедневно изучать мировую культуру, мне пришлось пропускать через себя какие-то психологические моменты. В общем, когда я это все сделала, я поняла, что все эти 10 лет я занималась очень интересным исследованием, которое называется эвристика. Это очень актуально, потому что эвристика включает в себя и математику, и физику, и нейробиологию, и психологию, и она изучает процессы создания чего-то нового. То есть основная задача была создать чего-то нового. И мне кажется, это у меня в некоторой степени удалось. И главное, что это начало, тот фундамент, на котором можно строить дальнейшие находки. То есть я поняла процесс. И теперь можно от меня ожидать каких-то периодически интересных находок. Я архитектор по профессии, всегда работала графическим дизайнером, немножко интерьерным дизайнером. И, скажем так, это был еще профессиональный интерес. То есть интерьеру не хватало визуальных точек. То есть картина в интерьере в какой-то момент просто ушла. Появились постеры, появились постеры с больших художников, и совершенно исчез живой художник. Но это не значит, что художник исчез из пространства, из современности. Хорошие художники есть, они есть в Украине.
Я в данном случае не про себя, потому что я в этом случае все-таки больше дизайнер. Я создаю продукт и контент. То есть я хочу быть современным дизайнером, и поэтому то, что я делаю, это вполне применимо как для рассмотрения, допустим, в сети, так и для рассмотрения вблизи. То есть то, что я делаю, можно забрать домой и жить с этим. Вот, собственно говоря, результат исследования был вот такой. То, что я скомпилировала очень многое в себе и сделала вот эту выставку. Але ж виставкою все не обмежиться. Виставка вона відбуватиметься у рамках акції «Ніч музеїв», я так розумію. І там буде ще літературний квест. Розкажіть про нього, що це таке? Начнем с того, что я очень люблю музеи. То есть в какой-то момент я поняла, что музей – это фактически, наверное, одна из лучших аттракций, которая может быть в поездках. Ну, если ты, конечно, не в походе и не покоряешь какие-нибудь вершины. То есть если ты едешь в цивилизованный город, там обязательно есть музеи. И когда я увидела уровень подачи, эстетики и месседжа европейских музеев, мне очень захотелось это принести сюда, в Днепр. И в Украину, то есть мы нуждаемся, мне кажется, в этом. А то, что это моя выставка открывается в День музеев, это практически совпадение. То есть я очень люблю май, мне хотелось, чтобы выставка открылась в мае. И когда даты приблизились, мы приняли решение, что да, надо делать не просто открытие выставки, надо делать городское мероприятие. На самом деле я такой человек, который не ждет праздника, он делает его сам. Что будет? Музей литературный, естественно, мы должны были, значит, это правильно, сделать комплимент литературному музею. Да. Плюс в связи с тем, что мы Украину открываем заново, мы открываем и какие-то личности. Для меня это стал Тарас Мельничук. То есть когда я заинтересовалась современной поэзией, скажем так, я искала поэтов-минималистов. И Тарас Мельничук оказался наиболее близким к вот этому словесному минимализму. Плюс очень трагическая судьба, он диссидент, это, наверное, единственный современный поэт, который попал в тюрьму именно из-за стихов. Естественно, из-за их содержания, но сам вот этот факт, когда в Советском Союзе это было возможно, он уже достаточно неприятный. И этот человек заслуживает памяти, заслуживает уважения. Вот. Поэтому квест будет выглядеть так. Вместо атрибутации под работами будут QR-коды. Под ними будет скрываться два поэта. Один Басё, второй Мельничук. Но это как бы та часть, которая познакомит нас, свяжет мою живопись и поэзию. Но под одной работой будет настоящая атрибутация. Ее надо будет найти, написать на поинте будут маленькие бумажки, там надо будет написать название этой работы и свой номер телефона. И через час я разыграю одну из своих работ. Я хочу, чтобы гости были не только довольны мероприятием, но и кто-то унес подарок. Поэтому мы вот решили таким образом вручить подарок надо человеку, который заинтересовался и прошел квест. Угу. Тобто, якщо ви хочете прийти, взяти участь у літературному квесті, наприклад, зараз хтось собі задумав, то треба взяти, мабуть, з собою телефон, щоб читати, можливість читати QR-код під кожною картиною, і таким чином знайти ту саму картину, у якої є назва все-таки, і цю назву запам'ятати, піти на інфоточку, написати її і кинути там в лотерейний, не знаю, кошик там кошик, буде, мабуть. Да, буде кошик. Так, і потім ви матиме можливість виграти, піти з виставки не з пустими руками, а піти з картиною Ілони, авторки виставки. Да, дуже така незвичне рішення. Я знаю, що також на цьому вечорі буде невеличка лекція, такий виступ. Хто даватиме, яка тема буде, про що можна буде почути? Для того, щоб продолжить
литературное развитие этого вечера, художественное, обязательно нужен специалист. Специалист, который научно изучает эти процессы. В моей команде есть Наталья Велигина, она искусствовед, она литературовед, она преподаватель, и у нее очень свежие, острые и интересные мысли по поводу развития искусства в целом. Она коротко даст характеристику того, что она видит с точки зрения ее как специалиста. И, тобто ваши выставки, ваши проекты. Да, то есть она свяжет основные современные тенденции с тем, что она видит в моих работах. И это будет некая оценка, которая будет дана специалистам совершенно серьезно. Я знаю, що і фотозона буде такою незвичною. Да, смотрите, що ми хотіли. На самом деле, що не вистачає українським музеям? Інтерактивності. Для того, чтобы в музеї було интересно, должны быть какие-то интерактивные вещи. Я заметила, что люди на выставках, даже это музейщики в некотором смысле обыграли, была такая акция «Сделай селфи в музее». Я решила немножечко расширить. Хочешь селфи, у нас будет работать профессиональный фотограф Алиса, у нас подготовлена фотозона, будет баннер, и можно будет в прямом смысле попасть в мою работу. Тобто на баннері буде роздрукована, чи вже роздрукована ваша картина? Да, там вже є картина, і то есть это некая инсталляция дополнительно, в которую ты можешь войти сам, и тебя профессиональный фотограф запечатлеет. Еще будет замечательный флорист Виктория Лесных, она сделала минималистические украшения, то есть можно будет еще немножко почувствовать себя... даже не знаю, мавкой. В роли весны. Весны, да. Май все-таки все красивое, цветущее, поднять себе настроение. Думаю, что дамам это будет очень приятно. Плюс они будут чувствовать себя, ну что ли, как бы на месте. Я знаю, що також планується музичний супровід. Два слова про це. Да. Смотрите, ми немножечко попытались подобрати музику підходящую, в якому ключі. Дело в тому, що я, коли знайшла новий український пейзаж, це, собственно говоря, це лейтмотив виставки, в основному будуть пейзажі, я поняла, что в них встретился Восток и Запад. То есть если мы так или иначе немножко Запад, где-то есть Китай, где-то есть Япония, и в моих работах это встречается, встречается в технике. То есть я работаю тушь-акварель, немножко будет акрила, но в основном это очень живая тушь, которая пишется по-мокрому, которая очень непредсказуема, то есть это управление энергиями, которые практически не управляются. И, естественно, мне очень хотелось, с одной стороны, чтобы это была очень украинская выставка, с другой стороны, чтобы соединить, в любом случае глобализация происходит. И на мультикультурном уровне она происходит наиболее красиво. То есть это тот момент, когда глобализация полезна, когда мы соединим в себе все прекрасное, у нас меньше будет вражды, меньше потребностей кого-то не любить, не признавать. Я хочу это соединить. Поэтому музыку мы выбрали, будет... Яна, она возьмет с собой ханг и еще массу каких-то очень интересных инструментов, о которых она расскажет. Які можна буде почути, якщо ви прийдете на виставку. Непременно. Також я знаю, що буде і дефіле в рамках цього заходу, також буде і планується якесь дефіле. Розкажіть про це. Да. В моєму круге любимых людей есть такой дизайнер Света Ушакова, которая уже много лет создает интересную лаконичную линейку одежды. Вот весна-лето будет представлена на моей выставке. Я сама с удовольствием ношу Светы на платье. И они очень подходят, потому что минимализм – это то, что на данный момент не просто актуально, оно жизненно необходимо.
еще немножко добавлю, почему вот все такое в стиле минимализма. Потому что очень агрессивная информационная визуальная среда. И где-то должно быть то место, где все хорошо, спокойно, комфортно, понятно и ресурсно. То есть минимализм в интерьере, минимализм в одежде, минимализм в тексте. Во всех проявлениях искусства сейчас это есть. И каким-то чудным образом мы, в общем-то, собираемся друг вокруг друга. И делаем, ну, помимо вот этого мероприятия, у нас еще есть встречи, у нас еще есть квартирники, которые тоже сейчас вышли уже за рамки домашних мероприятий, стали городскими. И, собственно говоря, вот эти все люди, которые завтра будут со мной, это единомышленники, с ними можно познакомиться, и мы приглашаем на любое наше мероприятие, рады видеть. І наостанок скажіть, то скільки триватиме виставка, до якого числа можна відвідати літературний музей та подивитися цю виставку? Виставка буде до кінця іюня. Ми дуже раді, що це так довго. Хто не зможе прийти завтра, приходьте в будь-який день, пишіть. Я можу відповідати на будь-які питання. Там опять є QR-код з моїми страничками в сеті. Дружите со мною, общайтесь, мені буде дуже приємно. Ілона, дуже дякуємо, що сьогодні прийшли з нами, прокидалися разом із нами, поділилися таким чудовим заходом, який вже відбудеться завтра в нашому місті, у музеї літературне Придніпров'я. Маю надію, що ми не останній раз з вами побачимося. І наступного разу розкажете нам про ще якийсь захід цікавий і про те, як ви оживлюєте наші українські музеї. Дуже задоволенням. Дякую. А ранковий коктейль продовжується далі. І наразі ми почуємо історію художника-самоука, який на роботі є електрослюсарем тролейбусного депо, а у вільний час розфарбовує під'їзд та радує цим своєю творчістю своїх сусідів. Його історію дізнавалася Світлана Шаповалова. Микола Білозьоров працює електрослюсарем у тролейбусному депо номер 1 у Дніпрі, а у вільний час малює картини. У черговий свій вихідний завершує на вхідних дверях під'їзду малюнок Аладдіна. Зізнається, працює для людей, аби підняти настрій мешканцям власного будинку та просто перехожим на вулиці. Здесь больниця у нас рядом. Тут у нас поряд лікарня. Всі ходять повз, милуються. Я думаю, настрій піднімає кожному за будь-якої погоди. Малюю в основному пензлем. Рука в мене набита. Мені не потрібне натхнення. Я можу працювати за будь-якої погоди у будь-який час. У мене рука набита, око набите. Я бачу співвідношення більше-менше. І мені це легко дається. Професійної освіти художника чоловік не має. Каже, вчився малювати за відео на Ютуб. Микола впевнений, малювати може кожен. Особливих пристосувань для цього не потрібно. Красками рисую. Малюю звичайними господарськими фарбами, будівельними. Тут потрібне вміння. Пензлі теж будівельні. Варіант дешевий та доступний усім. Все просто. Також роблю фотографію у спеціальній програмі і за нею орієнтуюся. Так і малюю. Дивлюся на картинку і малюю. Дивлюсь і малюю. Микола розповідає, свої перші картини у під'їзді намалював ще 7 років тому. Однією з перших картин були тигри. Пройшло близько 7 років. Тримається вона ідеально. Ніщо не відпало. Мені подобається. Робота поки не завершена. Чоловік планує розмалювати свій під'їзд повністю. Каже, не дорозмальовував, бо фарби дорогі. Крім того, це заняття потребує чимало часу та постійної концентрації. Підтримують художника у роботі і сусіди. Красиво, звісно, на етажах. Ну, у нас ніде такого на районі. Ну, я... У нас на поверхах дуже гарно. Я ніде у нашому районі такого не бачила. У нас діти тут фотографуються. Їх сюди батьки приводять та фотографують на фоні малюнків. А якби вони бачили, що всередині. Хотілося б, щоб таких людей було побільше, які наші під'їзди, наше місто перетворюють у таку казку. Це дуже гарно. Вирішали в такі сказки. Це дуже красиво. Пан Микола каже, такі малюнки можуть пробути у під'їзді без змін до 10 років та кожного дня радувати мешканців будинку. Художник-самоук впевнений, треба ділитися своїми талантами з оточуючими людьми. Окрім малювання картин за уроками в інтернеті, чоловік також самостійно навчився майструвати взуття. Ось майстер показує знімальній групі машинку, на якій шиє.
не спеша прошивает любую кожу толщины. Вот так вот она работает. А ось і взуття, яке пошив чоловік самостійно собі та своїй матері. Микола каже, нічого складного у цьому немає. Всьому навчився з відео на Ютуб. Через безкоштовні відеоуроки в інтернеті чоловік навчився також в'язати шкарпетки. Зв'язав собі та мамі. В'яжеться так дуже просто. Береться ось так от пряжа, нав'яжеться ось так от раз, крючочок просовується. Петелька в'яжеться, так на сушки. Наразі Микола освоює 3D-малювання. Паралельно вивчає і англійську, бо програми на комп'ютері англомовні. Чоловік радить усім кожної вільної хвилини займатися самовихованням та не витрачати час даремно. Життя за кордоном може лякати невідомості, але наша наступна героїня вже встигла побувати у 21 країні світу. В 7 з них жила не у якості туриста. Детальніше про це поговоримо з нашою наступною гостею. У нас вже у студії завітала Анна Крапани, мандрівниця, мешканка Риги, Латвія. Приїхала з України, Дніпра, до Латвії, до Риги 2 роки тому. Доброго ранку. Доброго утра. Розкажіть, з якої країни розпочалися ваші мандрівки? Чесно говоря, я, наверное, уже так и не вспомню. Скорее всего, это была Европа, возможно, или Прага, или, да, скорее всего, Чехия вот была первой страной, куда выезжала я еще в студенческие времена автобусным туром. Вот с этого, наверное, и начались все мои путешествия. И дальше уже страна за страной и работы за работой, которые тоже были связаны с работой вне Украины, поэтому вот как-то так и получилось. Ну, яка країна стала першою країною, де ви оселилися не у якості туриста, тобто де вже були? Это была Германия, это был город Мюнхен. А так получилось, что моя одноклассница приехала туда с родителями, и в студенческие годы вот была возможность попрактиковать немецкий язык, и в моем случае это был Мюнхен. Так как родные лица, все-таки друзья, знакомые, да, это была Германия одно время. Ну, не страшно было переезжать до іншої країни, так кардинально все змінювати? Вообще нет. Вот нет, и я всегда всех агитирую, что нужно выходить из зоны комфорта, нужно посещать другие страны, общаться с другими людьми. И как бы там бы ни было, никто насильно цепями не приковывает. В любой момент можно вернуться обратно, если вдруг что-то пойдет не так. Які такі основні рекомендації, можливо, від вас будуть для тих, хто думає приїхати, на які моменти треба звернути увагу, якщо переїжджаєш жити в іншу країну? Ну, во-первых, это языковой барьер. Все-таки, если мы говорим о знании иностранного языка, английский первоочередный, но не всегда он выручает. Например, вот когда мы были в Испании, очень много людей не говорят на английском языке, поэтому нужно учитывать тот момент, даже зная английский язык и владея им в совершенстве, не всегда можно его применять, так как местные люди его не знают. Нужно изучить, на каком языке общаются, да, люди в стране. Особенности краины цієї. Обязательно, да. И, конечно же, вот культурный барьер. Все-таки все люди разные, отношения у людей к разным ситуациям разные. Вот это вот как основной момент. Ну и для меня очень важен климат. Я безумно люблю холод, холодные страны, поэтому если где-то очень жарко, то для меня лично это не является, да, вот хорошим местом нахождения. Поэтому вот климат, язык и культурные принадлежности вообще страны и людей в целом. Звідси випливає питання, які ж країни для вас є найкомфортнішими і чому? Ви знаєте, к сожалению, вот к моему, многие спрашивают, я всегда говорю, я плохой в этом плане советчик. Не было еще ни одной страны, ни одного города, там, где, знаете, вот lost my heart, да, вот потеряла свое сердце. Мне очень нравится, мне безумно интересно ходить, смотреть, изучать все как турист, как житель. Но вот где-то, чтобы я прям сказала, вот да, это мое наконец-то, я еще, наверное, в поисках вот этого всего. Но живу я в Риге по той причине, что у меня муж с Латвии, он латыш, поэтому вот мы обосновались пока в Риге, но это на пока, я надеюсь, еще впереди много стран, много городов, в которых тоже хочется пожить, посмотреть, изучить.
Ну, наразі ви вже живете 2 роки у Ризі. Розкажіть тим, хто там ще не бував, що там, чим унікальне це місто, чим воно приваблює туристів, зокрема. Ріга доволі таки старий город, городу чуть більше 800 років. І удивительно то, що є соєднання вот історичного і модерна, да, вот в першу чергу. Історичне – це, звісно ж, старий город. Безумно красиві вулички, архітектура, це все завораживає. Город сам по собі зелений. Ми бачимо на фото. Да, город сам по собі дуже зелений. Вечером особливо можна пройтись по старому городу. Якраз вот от отличная погода в данное время. Всем рекомендую ехать весной, летом. У травне сам. Да, вот сейчас уже все цветет. Последние 2 года очень тепло в Риге. Очень тепло, поэтому это аномалия для латышей, когда у них плюс 25. Для них это жара огромная. Для нас же это все-таки вот комфортная, да, температура для прогулок. Что еще? Для меня Рига очень схожа с Днепропетровском, с Днепром, да. Мабуть, вот, тому, что там есть набережная. Есть набережная, и аналогично есть 2 берега, левый и правый, поэтому все-таки это навеивает, да, вот о родном городе. Всегда советую туристам пройтись по набережной, очень красиво. Если есть возможность сесть на лодку, там есть вот, как и у нас в Днепре, да, на набережной можно прокатиться на катере и посмотреть город з річки до Угава, да, со всех сторон. Ну, дійсно, дуже гарно. Ми зараз бачимо фотографії. Це Рига. Набережна нагадує Дніпро, прямо як брати-близнюки, ви розумієте? Да. Дуже-дуже схожа набережна. Ще є межа-парк у Ризі. Що це таке? Это удивительной красоты парк, а насколько я знаю, Лайма Вайкуле, там есть дом, и многие такие вот ребята, которые не селятся в Юрмале, да, они предпочитают межепарк. Это довольно-таки дорогой район для приобретения недвижимости, дороже, чем в центре Риги, но он безумно красивый, зеленый, огромный парк, где можно вот взять на прокат велосипед, покататься, посмотреть, покормить лебедей и вот с детьми на роликах, всевозможные разные attractions, да, вот тоже советую к просмотру. А ще є для тих, хто любить тваринок подивитися та з ними повзаємодіяти, є зоопарк. Да, вот сразу же в этом межепарк находится зоопарк, он очень большой, животные там дружелюбные, поэтому вот тоже стоит посмотреть обязательно. Я была во многих зоопарках, вот мне нравится все-таки туда ходить, и вот в Риге один из зоопарков, который покорил в сердце. В Білорусі. Да, ми зараз бачимо на фото. Такий вільний вигул, немає кліток, ну, тільки огорожа є, щоб тварини, щоб їм було комфортно. Да, також їх можна і покормити. А, навіть можна їх, да, трошки, але не своїми продуктами. То есть можна на території самого зоопарка приобрести продукти і покормити животних. Зазвичай, коли я приїжджаю до якогось міста, я шукаю оглядовий майданчик, щоб подивитися на місто з висоти пташиного польоту або з тієї висоти, з якої можна. Чи є такий оглядовий майданчик у Ризі? Так, да, є, і посоветувала його сестра моего мужа, она является сертифицированным гидом по Риге уже более 10 лет, поэтому все вот классные такие местяки, да, вот как по-модному сейчас называют, естественно, у нее спрашивала и вот их обходила. И одно из этих мест, которое вот оглядовый майданчик, это Radisson Blu отель. Можно туда подняться с помощью лифта абсолютно бесплатно, да, вот любой человек может подняться посмотреть, можно заказать там чашечку чая, кофе, коктейль, если захочется, и посмотреть вот на город с высоты птичьего полета. Причем с двух сторон, потому что смотровая площадка, да, вот она выходит как на правую сторону Риги, так и на левую. Коли ти вперше от приїхала до Риги, які твої були перші враження від людей, від міста, від культури? Їхала я в Ригу з города Мінськ. На тот момент я жила в Білорусі. Я помню, что первое мне бросилось в глаза – это вот архитектура. Это вот было одно из первых, потому что ты идешь,
и голову поднимаешь, и просто вот такое... завораживаешься от вот этих вот видов, от красоты, которая есть. Безумно сложный язык, вот это вот сразу же на слух бросилось. Ну, люди довольно-таки холодные, я бы так сказала, как, в принципе, все жители Прибалтики, да, вот из холодных стран. Как и климат. Как и климат, да. Ну, смотря с чем сравнивать, понятное дело, холодные. Для них они теплее, чем немцы, да, поэтому для нас они вот... холодные люди. Але розмовляєте російською мовою? Так, да, к сожалению, потому что все-таки я считаю, что если ты живешь в Латвии, все-таки было бы замечательно говорить на латышском, но процентов 70 людей разговаривают на русском языке, и бесконечные идут вот дебаты все-таки, на каком языке стоит людям говорить. И это вот еще такой один момент, почему невозможно выучить латышский язык? Потому что все говорят на русском, тебе его просто не нужно применять. А если нужно, то наверняка там знают английский. Поэтому такая безвыходная ситуация. Як щодо місцевої кухні, які особливості є? Я очень люблю покушать вообще. И когда куда-то приезжаю, всегда вот думаю так, чтобы такого из национального попробовать. Ну, к сожалению, в Латвии нет какого-то такого определенного национального, национальной кухни, но есть все-таки пару блюд, которые достойны внимания. Первое – это летний суп, он готовится… Мабуть, холодный. Холодный, да. Холодный кефир, буряк, огурцы, яйцо безумно вкусное, чем-то напоминает нашу окрошку, но только… красного цвета, да, такого красивого розового. Как холодный борщ. Да, да, да. Подают они его всегда запеченным картофелем отдельно, безумно вкусный. И еще есть один необычный суп, который вообще меня удивил, это хлебный суп. Берется черный хлеб, добавляется туда сухофрукт, это все варится и подается со взбитыми сливками. Очень вкусно, на удивление, безумно вкусно. И для тех, кто будет путешествовать в Ригу и хочет все-таки больше окунуться в традиционную, да, вот кухню национальную, советую посетить место Лидо. Это как у нас пузата хата, да, вот у них есть подобное заведение, где можно прийти и выбрать любые блюда, которые захочется. Як щодо солодощів, як щодо шоколаду? Тоже отдельная тема. Есть национальный продукт такой в Латвии, национальная кондитерская, называется она лайма. Вот как в Украине есть рошен, да, вот, вот в Латвии есть лайма. Как в Финляндии есть фейзер, вот так в Латвии есть лайма. Ну, чтобы просто у людей была ассоциация, что это такое. Это местные магазины с безумно вкусными разными сладостями, шоколады, торты, пирожные, зефир и так далее. Ну, то есть, в общем, прощай, Италия, и здравствуй, наслаждение. Тоже, если хотите там сувениры привезти родным, близким, какие-то сладенькие, советую все-таки идти в магазин «Лайма» и что-то там хорошее выбрать. Де мріяти ще побувати? Чи вже все? От Латвія, Рига і все, на цьому зупинилося? Ні, дуже хочеться побувати в Азії. От хочеться якогось такого інтересного моменту в своєму опиті, да, це от Азія. Це там, де ще не побувала моя нога. От все-таки туди інтересно попасти. Аня, дуже дякуємо, що сьогодні ви прокидалися разом з нами. На жаль, наш час дуже швидко сплив, ну, як завжди, в гарній компанії. Я маю надію, що ми надихнули наших глядачів до поїздок, до мандрівок, особливо до Риги. Ви вже трошки знаєте, знайомі із цим містом, дякуючи нашій гості Анні Крапани, мандрівниці, мешканці Риги. Анна, дуже дякую. Дякую. Ну, а ранковий коктейль продовжується далі, і далі ми поговоримо про українську сучасну літературу і про Григорія Сковороду, які факти з історії цього філософа не розказують у школі. Давайте почуємо просто зараз нашої наступної рубрики «Що почитати?». З вами ваша улюблена рубрика «Що почитати?». Сьогодні ми продовжуємо пізнавальну серію «Від А до Я». І сьогодні познайомимось з книжкою «Сковорода. Від А до Я». А детальніше про неї розкаже нам Богдан Кулик. По-перше, варто сказати, що це новинка, яка от-от вийшла. Це доповнення серії, де вже ми говорили про Шептицького, Шевченка, Франка. І ось нарешті наш
український філософ світового рівня Григорій Сковорода. Чесно скажу, книга дуже цікава, дуже інформативна, і як на мене, з усієї серії тут найбільше тексту, найбільше інформації, найбільше того, що можна почерпнути для себе, і якоїсь такої, з одного боку, складної інформації, з іншої поданої, зрозуміло і доступно для кожного. Ну і можна відразу подивитися, як вона побудована. Побудована вона в стилі всієї серії, тобто на кожну літеру ми будемо мати якусь окремий термін, про який буде розповідатись у зв'язку з біографією нашого персонажа, в даному ключі Григорія Сковорди. Відповідно, ми на букву А бачимо академія, це один зі місць його навчання. Відповідно, ми тут бачимо, як в класичній академії скільки класів вчилась та чи інша дисципліна, і це надзвичайно цікаво, тому що для дітей, які звикли до нашої системи освіти, зовсім буде так в новизну подивитись, як навчалися раніше, і що це була зовсім інша система навчання. Ну і, можливо, для дорослих хтось для себе зможе знайти щось цікаве. Також в цій книзі ми можемо бачити якісь такі ґрунтовні філософські ідеї Григорія Сковорди. Так, а на даній сторінці є таке поняття «нерівна рівність», яке є одним з ключових понять його філософії. Воно тут розкрито на прикладах, що, як на мене, дуже класно, тому що сам Григорій Сковорда дуже любив якісь такі візуальні приклади для того, щоб донести якісь глибинні ідеї. Ось тут воно навіть промальовано, цей фонтан, який символізує також цю нерівну рівність. І таким чином дитина чи то дорослий зможе познайомитись з даною цікавою ідеєю, можна навіть сказати, цілою концепцією. Але чим цікаво, що ці всі концепції, вони доповнюють одна одну, створюючи цілісне вчення Григорія Сковорди. І, наприклад, наступним таким, як на мене, важливий момент саме філософської складової даної книги – це є поняття серця, яке є одним з основних в філософії Сковорди. Воно тут також дуже класно розкрите. Є ось така досить така сучасна ілюстрація, яка показує значення серця, і чим цікаво, що воно промальовано і з фізіологічної точки зору, і нам знайоме символ сердечка. Ну, тобто, ось це все поєднується в якомусь сенсі, так як і поєднував всі три складові людини в серці Григорій Сковорда. І також, як на мене, третім важливим моментом саме філософського вчення є це ідея сродної праці. І ми бачимо тут на м'якому знакові слово «сродність», яке розкриває цю ідею, яка полягає в тому, що кожен все ж таки має знайти той вид діяльності, який для нього буде найближчий, саме тоді він зможе досягнути щастя, приносячи і людям користь, і отримуючи задоволення від того, що ти робиш. І тут ми бачимо такі класні ілюстрації, де ми бачимо діток, які знаходять все ж таки своє призначення, свій улюблений вид діяльності, який потім розвиває свою власну професію по життю. Я думаю, для дитини це також буде дуже корисно розуміти, що є ось такий важливий момент. Крім того, якщо відійти від таких більш складних моментів, ми можемо бачити якісь цікаві моменти з його біографії. Наприклад, та байка, до речі, яка є наполовину підтвердженою, наполовину офіційною, про те, як Сковорда мало не одружився. Він сам про це згадував, і чим цікаво, що, наприклад, тут будуть зазначені і певні фрагменти з листування його з його друзями, коли він це згадував, і байки, на основі яких були зроблені ті чи інші висновки. Тобто, разом з тим, книга є дуже ґрунтовна. Також ми будемо бачити такі, як на мене, дві особливості, які дуже цікаві. Це те, що ми знаємо, що Сковорда дуже-дуже багато подорожував. Ось у нас є його подорож Європою, тут є карта, за якою ми можемо бачити, де Григорій Сковорда побував. І, чесно кажучи, як на мене, все ж таки ось його подорожі, це було основним його способом навчання, крім академічного навчання, яке він отримав. І таким чином він зміг дізнатися значно більше, ніж було доступно для більшості людей того часу. І такий дійсно приємний додаток, що в кінці книги ми можемо бачити,
ще карту України і місця, де подорожував Григорій Сковорода. І чим класно, ми можемо бачити, ну, це дійсно маршрут, це яким не 100% підтверджений, що тут саме тут проходив Григорій Сковорода, але тим не менше є дуже багато фактів про те, які свідчать, що, скоріш все, так і було. Він навіть завітав до нашого міста. Ми можемо це бачити на ось цьому маршруті. Тобто, навіть з цією частинкою України він пов'язаний, і це, як на мене, дуже приємно. І можна подивитися саме, де він проходив, куди йшов і чому впливав на ту чи іншу місцевість. Ось така чудова книга, і з нею можна познайомитись. Тож і ви дізнавайтесь більше про українського філософа, письменника та музиканта Сковороду у спеціальній книжці «Від А до Я». Та будьте розумненькими, рекомендуємо почитати. Тож читайте і ви якомога більше з української сучасної літератури, взагалі з української літератури, а також долучайтеся до заходів, які відбуваються у нашому місті та у нашій області. І за даними міськради, сайту міськради Дніпрорада.gov.ua, саме сьогодні і до 19 травня у Дніпрі пройдуть ювілейні 10-ті змагання всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Основне завдання гри – національне патріотичне та військово-спортивне виховання української молоді. У відбіркових змаганнях брала участь 104 команди, до фіналу увійшли 10 команд. Фінал міського етапу гри проходитиме у рамках фестивалю «Джура Самар Фест», що сьогодні вже стартує у Дніпрі на території Новобогородицької фортеці. Окрім самої гри, передбачена така насичена фестивальна програма, саме конкурси, музично-концертна програма, розважальні локації, катання на козацькій чайці, презентація діяльності ДСНС, екскурсії старовинною фортецею, тощо, майстер-класи від закладів позашкільної освіти та багато чого іншого. І, звісно, музика. У всі охочі зможуть пожити 3 дні у справжньому наметовому містечку. А також організатор заходу Дмитро Каюк наголошує, що нагадує, що смажити шашлики і вживати алкогольні напої на фестивалі не можна, бо техніка безпеки перш за все. Тож Самарський район, вулиця Новгородська, Новобогородицька фортеця. Долучайтеся і ви до цього фестивалю. А чи буде погода сприятливою для таких активностей на природі? Зараз дізнаємося з нашої наступної рубрики. Тож погода далі. Погода по Дніпру на 17 травня. Вранці температура повітря становитиме від 16 до 20 градусів із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 25-26 градусів вище нуля. Та ввечері температура повітря знизиться до позначки 25-21 градус. День буде хмарним, і з самого ранку у Дніпрі небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура повітря становитиме від 17 до 21 градуса із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 25-26 градусів вище нуля. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру 26-21 градус із позначкою плюс. Впродовж усього дня у Кривому Розі буде триматися хмарна погода без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме від 16 до 20 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 24-26 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме 25-21 градус вище нуля. У Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не очікується. У Павлограді сьогодні очікується така погода. Вранці температура повітря складатиме від 16 до 21 градуса тепла. Вдень повітря прогріється до 25-26 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме 26-21 градус вище нуля. Вже вранці небо у Павлограді затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не очікується. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме від 16 до 20 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 24-26 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря знову знизиться до позначки 24-22 градуси тепла. У Жовтих Водах сонце у цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, ввечері, можливо, пройде дощ із грозою.
Ну що ж, на годинничку ми бачимо, що вже майже 8:40, а це значить, що ранковий коктейль так швиденько і непомітно добіг свого завершення, і мені час із вами прощатися. Ми сьогодні поговорили про мандри з вами до Латвії, до Риги, ми сьогодні поговорили про Ніч музеїв, не забувайте, що завтра вона вже стартує у Дніпрі, а також ми поговорили про фестиваль Індії, який також вже завтра пройде на біля цирку на нашій набережній. З вами сьогодні прокидалася з вами я, Анастасія Шапова. Побачимося вже наступного тижня. Гарного вам дня і гарних вам вихідних. Плануйте завчасно своє літо і все, що ви там плануєте, хочете на відпустки, нехай у нас, у вас і у нас воно здійсниться обов'язково. Тож гарного вам дня. Па-па!